Почався процес будівництва нових ракетних фрегатів проєкту F-126 для військово-морських сил Німеччини на корабельні Дейман. Інформацію про це оприлюднив офіційний вебсайт компанії Дейман Нейвел. Урочисте різання першої сталі відбулося на корабельні в місті Вольгаст, Німеччина, де знаходиться корабельна верфпин, що входить до складу компанії «Дейман Нейвел. Події взяли участь близько 200 гостей, що стали свідками початку будівництва нового найбільшого корабля для військово-морських сил Німеччини. У червні 2020 року управління закупівель Міністерства оборони Німеччини уклало контракт на будівництво чотирьох фрегатів проєкту f 126. Основним підрядником на будівництво виступає компанія Дейман, а в якості субпідрядників виступають Бломваз і Сейлз. У планах військово-морських сил Німеччини побудувати чотири фрегати за цим проєктом для посилення потужностей НАТО в відкритому морі. З довжиною 166 метрів і водотоннажністю до 10 тисяч тонн фрегати проєкту f 126 стануть найбільшими у військово-морському флоті Німеччини. Універсальна платформа надасть можливість встановлювати відповідне озброєння залежно від побажань замовника. Крім того, Корабель може будуватися для експортних замовлень та модернізуватися відповідно до бажань замовника. Варсія для військово-морських сил Німеччини буде оснащена 16 комірковою вертикальною системою запуску МК 41 з ракетами ЕССМ, які можуть розміщуватися по 4 ракети в одній комірці. Протикорабельне озброєння включає в себе вісім ракет НСМ виробництва «Концберг», а також дві установки Рим, один 16 рем і одну гарматку 127-64 «Утобрада» чотири у для безпосереднього захисту корабля на невеликих дистанціях.